Джозеф Уорд у червоному, він на ваших екранах. Едді Болгер, його тренер. Ну і Муслім Гаджі Магомедов. Щодо Уорда, там уся сім'я зі світу боксу, розпочинаючи від дідуся. Рефері також, ми цього запам'ятали, з Куби. Ну і здається, ось для Уорда вперше з часів чвертьфіналів суперник вищий за нього. Тому що сам Уорд, який на ваших екранах, у нього зріст 186 сантиметрів. Немаленький боксер, але... Ну, такой ще мягкий, вище. Достаточно подвижный, очень хорошо двигается на ногах. Я думаю, ему рост русского боксера, ну, особых проблем не составит. Ну, посмотрим. Сразу же начинается с разведки. Центр ринга занимает ирландец. И такая легкая проверочка дальней левой рукой. Он боксирует в стойке левши. Она у него более рабочая. Так, Муслим Гаджимагомедов, первый номер сборной. Чемпіон Росії. Ну і, як завжди, дуже внимательний ірландець. І така вже вот двоєчка заходить туди, куди. Ирландец постоянно находится в своеобразной атаке, в своеобразном поиске. Большое количество отмычек у него в кармане. И так пробует каждой двери защиты своего соперника. Вот хорошо, сейчас попытался. Ну, Ош очень длинный, русский. Так, ну, хорошо отвечает. Уорда за його антропометрію дійсно ми запам'ятали ось через його таку м'якість, але м'якість на ногах, не у руках. Хороший стопінг, во время удара прям так він хорошо вставляє в свою собственну масу тіла. І хороша скорость. Шульга із правшою у нас у ринзі, але Уорд може змінювати свою стійку під час поєдинку. Тут удари вже дуже смачні. Що вагова категорія дозволяє вкладатися. Ну, це зрелищна категорія. Хорошо попадає ірландець на зустрічу атакуючому русскому. Хоча сам пропускає теж, але поменше, ніж віддає. Вообще для русских это чемпионат не совсем успешный. Поки що не складається. Сам можу це підтвердити. У нього для цих боксерів здається, що відстань не має значення вже. І... Хорошо уходить в конце ірландець. Очень подвижний у нього корпус. Или туловище, говорят, корпус парохода, да? Так. А вот, ну, туловищем работает шикарно. Ничего не скажешь. Чего это радовало? Вот россиянина. О, Бог. Звичайно, дуже довгі руки. Видва зі зростом. Начало второго раунда. Напоминаю, для только включивших, канал 2+2, это чемпионат Европы 2017, город Харьков, это финал категории 81 килограмм, где встречается боксер из Ирландии и России. И, на мой взгляд, первый раунд за ирландцем.
Таке враження, що у нас і не закінчувався перший раунд. Да, все в таких же скоростях, все в такому же темпі. Ніяких змінень поки що. Хлопці нікуди не поспішають. Анонсую одразу наступний поєдинок. Віктор Вихрест, Фрезер Едвард Кларк, Хевівейт. Ну, от якась більш-менш активність від русского. Так, і щось подібне на розмін. Как-то пытается русский его обыграть тем, что имеет. Никаких, знаешь, таких возможностей, способов надурить, что называется. Вот как начал, да, и пытается на тех же скоростях, на тех же качествах обыграть. Ну, тяжело это с ирландцем, уж очень пластичный. Такой, знаешь, достаточно неудобный боксер. Но чувствует себя достаточно вольготно, боксируя з русським. Допомагають тренери, тут розв'язалися боксерки, але дуже швидко, після зупинки часу, півтори хвилини у нас залишається другого раунду. Темп, не думаю, що у нас зміниться навіть і у третьому раунді. Росіянин починає пробивати правою рукою у корпус, туди ну, закручувати ірландцю. Так і треба робити, але ірландець стоїть, як зустрічає його лівою дальній, знизу по туловищу. Туди по печені намагається зарядити, і, мені здається, попадає. Як-то замедлилась скорость у русского. Ну, устав він вже. Пытается отдохнуть, прилечь на ірландця, но ірландець не кровать. Так, і чому він не дозволяє? Тому що коли так на тобі зверху відпочивають, можна вималити суперника лише так, коли лягаєш на суперника. Також у боксі це відомо, особливо у хевівейтах. Які хороші обміни ударів. Так, ну тут я думаю, що із цього розміну переможцем вийшов ірландець. 100%. Второй раунд даже більше показательный, еще более утвердительный в его превосходстве, нежели первый. Молодец, отработал классно, технично, ну ничего не скажешь, кроме как браво. Але все одно тобі хочу сказати, що питання щодо переможця залишається відкритим. Ну, ждем. Сейчас такие легкие наставления в углу ирландца, там все понятно. Делай то же, что ты делаешь, не придумывай ничего лишнего. Но потерпи еще раунд, и победа у нас в кармане. Ну, от русского я ожидал немножко большего, если честно. Тем более параметры позволяют. Ну, тут еще, знаешь, как бы выносливость в помощь. Ирландец дышит получше. Ну, тот, кто в тренировках своих, в работе своей всегда нацелен на атаку, ну, он априори будет выносливым. Сейчас, знову ж таки, темп, иначе первый раунд. Темп средний. Один одному, думаю, запропонували боксери, які приблизно одного зросту, трошечки вищий росіянин. Зупиняє рефері з Куби поєдинок, знову шнурівка.
Дві хвилини до закінчення цього поєдинку. Ну, в следующем поединке мы ждем нашего Виктора Выхриста. Тяжелая категория, супер тяжелая. Але до цього важливий момент, побачимо, думаю, нагородження Саши Хижняка. В залі харківського Локомотива ми слышим, как поддерживают росіяни своего коллегу, своего боксера. Ця поєдинок для нього далеко не легкий. Будь найважчий в цьому чемпіонаті Європи, тому що, ну, як на мене, у Хижняка найважчий поєдинок був аж у чвертьфіналі. Тут щодо цього Уорд. Легше проходив, наприклад, у півфіналі Махридоніо. Попав хорошо, русский сейчас. Ірландцю справа, я прям увидел такое легкое помутнение, или мне показалось. Ну и отвечает сразу же двойкой. Дуже конкурентний поєдинок. Остается меньше 20 секунд. Пошел последний размен ударами. А в этой категории весовой, я имею в виду размен, может быть достаточно опасным. Ну, лаки панч никто не отменял. Сбыл его у Ти. Вази. Уорд не хочет отдавать последние секунды. Хотя, как на мене, суперник Гаджи Магомедов забирает последние секунды. Последние секунды третього раунду, які були важливіші, наприклад, ніж те, як починався другий раунд, а він починався і проходив за володінням Уорда. От якраз третій раунд, друга його половина. Гаджи Магомедов влучав більше. Повноцінної побіди. Зараз посмотрим. Аніж Джозеф Уорд з прекрасною боксерською прізвищем, так? Да, ну і, в общем-то, сім'єю, в тому числі. Достойна победа, а там посмотрим сейчас. Ну, правда, чесно, правда. Ну, хіба що не 5-0 і... Ні, ну, понятне діло, не 5, ну, 4-1, ну, не 3-2 теж. Ну, моє мнение. Уорд... Він і є Уорд, те, за що ми його так запам'ятали. О. Ну, снайпер такий. Так. От вибрасував точні удари. Немного їх, але недостатньо точні. Переігрував. Я не можу сказати, що він вилажився на цьому чемпіонаті, ну, на 200%. 85-80. Ну, 30-27 тричі, 29-28 побачили два рефері.